Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про публічну історію та її значення. З нами кандидати історичних наук Валерія Лавренко та Альберт Венгер. Валерія Лавренко – заступниця директора Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького з наукової роботи. Має дві вищі освіти за спеціальностями історія та маркетинг. Кандидатка історичних наук. Сфери наукових інтересів – історія Першої світової війни, музейна справа та музейний менеджмент. Хобі – стрільба з лука. Альберт Венгер – доцент кафедри всесвітньої історії Дніпровського національного університету. Освіта ДНУ імені Олеся Гончара – кандидат історичних наук. Сфера наукових інтересів – історія науки, життя в окупації часів Другої світової війни, публічна історія. Хобі – розведення троянд. Панове, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, я пропоную почати нашу розмову з такої термінології. І перше питання, яке я хотів би задати, взагалі, от історія, чи можна вважати її наукою? Хотілося б почути ваше бачення як фахівців. Валерія, прошу. Історію можна вважати наукою, оскільки як сфера досліджень історія базується на науково-історичних джерелах. І маю доказову базу. Альберте, можливо, ви продовжите? Ну, якщо вести мову, власне, про публічну історію, то говорити про певний науковий апарат, власне, в публічній історії нам ще не доводиться. Але цей напрямок, який зараз активно розвивається, і, власне, за рахунок такої діджиталізації він набирає все більше обертів. Так, ну, власне, також про термінологію, навіть, можливо, не стільки про термінологію, як про певне словосполучення, які так побутують серед народу. Зокрема, є таке словосполучення, досить відоме, що історію пишуть переможці. Да? От ми у своєму колі, я також себе зараховую, в принципі, до істориків, як випускник факультету свого часу, да? Звикли до такого визначення, що історію пишуть історики. Да? От ваше ставлення хотілося б почути до цього, Альберта? Ну, тут питання таке досить складне, амбівалентне. З одного боку, сперечатись досить складно, що історію пишуть, власне, переможці, але історична наука, як наука, власне, вона і покликана до того, щоб висвітлити не лише одну точку зору, а говорити про різні погляди на ті чи інші події і давати різну оцінку. В даному випадку ми можемо говорити про інструменталізацію історії, коли говорити, що історію пишуть переможці. Але в цілому, власне, що і відрізняє історію науки, історію як науку і історію як власне, пропаганду, то це врахування всіх точок зору. Валерія, ну, власне, вам більше яке приємне словосполучення, перше чи друге? Я скажу, що історію пишуть, звісно, історики, і як фаховому історику, до яких я себе також відношу, мені це словосполучення приємне, однак я собі віддаю звіт, що переможці, вони впливають на істориків, суттєво впливають на істориків. Навіть якщо історик, ну, свідомо не йде на якусь фальсифікацію фактів чи фальсифікацію думок, подій і так далі, то, в принципі, він живе в певному контексті, в певному дискурсі, а цей дискурс часто створюється переможцем. Так, до речі, от ви згадали про певну таку фальсифікацію, да? От ви, як науковець, стикались з такими фактами, можете пригадати? Все-таки ви закінчили у 2010 році факультет, вже 11 років пройшло, і ви фахово цим займаєтесь. Ну, такого, щоб підлогу, я ну, в своїй практиці від колег не спостерігала. Це говорить про певну професійність нашого цеху і про те, що все-таки ми цех, який претендує з гордістю називати цехом науковим. От якось так. Альберте.
Ну, я тут підтримую Валерію, але я додам, що з фальсифікацією історії ми зустрічаємось, принаймні я, досить часто, але треба говорити все-таки про середовище, в якому її фальсифікують. Да? Одна справа, якщо ми говоримо, як Валерія Сергіївна пропонує говорити про академічне середовище, то там це і надзвичайно складно, і можна понести величезні моральні втрати, якщо цим займатися. Якщо говорити про таке надзвичайно широке середовище, де велика кількість аматорів і людей, які позиціонують себе як історії, то без сумніву велика кількість нісенітниць, починаючи від того, що Ісус Христос українець і тому подібні речі, вони побутують. Але це вже от якраз на межі. Я згадую такий вислів, що Галілея – це тотожне поняття Галичина. Так, відповідно, відповідно. Тому тут от, це, до речі, та тонка грань публічної історії. Тобто тут між наукою, власне, і оцим запитом суспільним важливо не перейти оцю межу. Працювати лише на запит. Так, Альберте, ну, власне, ви згадали публічну історію, і ми заявили тему нашої розмови, основну, саме як публічна історія. Це сфера ваших безпосередніх наукових інтересів. Да? От що слід розуміти саме під публічною історією? Оскільки, ну, що таке історія, плюс-мінус розуміло, от публічна. Ну, публічна історія в тому числі в орбіті моїх інтересів, але, власне, тут необхідно сказати, що я не скільки досліджую публічну історію, а скільки займаюсь публічною історією. Що мається на увазі? Якщо декілька десятків ще років назад, як правило, дослідження істориків читали тільки історики, і то фахівці в тій вузькій галузі, про яку людина досліджує певну проблему, то зараз, завдяки, власне, діджиталізації, завдяки більшій мобільності суспільства, ми можемо говорити про те, що історики, і це на Заході тенденція, вона дійшла до нас. Історики багато хто залишають свої кабінети. Історики виходять до слухачів, глядачів, і вони починають розповідати про свої дослідження. Тут великий виклик стоїть для історика. Одна справа – розповідати студентам в аудиторії, які волею долі там сидять, і ти їм будеш ставити оцінку. Вони змушені. Можливо, навіть не стільки волею долі, скільки волею свого бажання. Бажання, але числі. Дай долі. Але із-за вихованості вони не завжди можуть покинути аудиторію, в якій ти викладаєш. То публічна історія, вона в першу чергу і направлена на те, щоб зачепити людину, щоб донести, щоб людині було цікаво. Тому що людина пересічна, вона ж не зобов'язана тебе слухати. І історик, власне, намагається знайти ту мову, не зовсім академічну, не таку, як здається пересічному читачу або слухачу, суху. Тобто, власне, наша задача – це оживити дослідження, які ми робимо в кабінетах або в експедиціях, і ознайомити з них широку громадськість. Тобто, щоб історія і наші дослідження, вони стали ближчими і зрозумілішими. Щоб не тільки, скажімо так, якщо для учнів це підручник шкільної історії чи університетський було тільки джерелом знань, але можливість і прямого контакту, зворотній зв'язок людини, яка пише тексти наукові, і з тими, хто, в принципі, і для кого теж ці тексти повинні писатись. Тобто розширення цієї аудиторії є одна з ключових заслуг і досягнень публічної історії. Валерія, ви часто покидаєте свій, власне, робочий кабінет, академічний кабінет, для того, щоб популяризувати історію, те, про що сказав Альберт? Ну, я людина, яка живе між двома корпусами музею, корпусом адміністративним і, власне, корпусом експозиційним. І для своєї зручності, того, щоб не доходити від адміністративного до експозиційного корпусу, минулого теплого сезону, от з моєї ініціативи, в тому числі, розвинувся такий публічно-історичний проєкт в музеї, який називався «Вуличний лекторій музею». От, ну, от, власне, це таке якраз яскраве свідчення наявності публічно-історичних проєктів у нашому міському просторі. Тобто ми створили, ну, такий зручний простір між двома корпусами музею, де стояли дерев'яні лави, де стояла сцена, ми виносили туди апаратуру, екран. Там наші науковці читали лекції, там ми показували фільми історичного характеру, там ми демонстрували предметику, накопану в рамках археологічних досліджень на Катеринославі Кільченському або Катеринославі-1. Тобто це був такий вихід істориків максимально в люди. І я вам хочу сказати, що громадськість була дійсно доволі широка. І ну, це, я так розумію, до пандемії, да, коронавірусу було? Це після пандемії. А, навіть після пандемії. Але, ну, як сказати, пандемія становила жорсткі, дуже жорсткі рамки для відвідування музею.
Тобто от довгий час для відвідування музею були рамки 20 метрів квадратних на людину. На початку, навіть коли це було рівно рік тому, да, взагалі закритий був музей, як так? Так, ну це після відкриття музею, от щодо музеїв були найбільш жорсткі вимоги. Я не знаю, чим керувалося Міністерство охорони здоров'я, можливо, відсутністю вентиляції з їх точки зору в багатьох музеях. Ну, про це треба лише здогадуватися. І от ну, ми зрозуміли, що ми багатьох людей не затягнемо в експозицію, тому ми вийшли в люди, да? Дотримуючись там всіх карантинних вимог, тобто маючи антисептики, роздаючи маски, там, роздаючи в разі потреби рукавиці для контакту з предметом, ми от облаштували такий лекторій. Це от карантинний формат роботи нашого музею, який ми скоро відновимо, бо наразі ми вже поповнили наш буккросинг, тобто люди вже виходять в теплу пору часу, читають там на майданчику літньому, беруть з собою книжки, тобто вже оживає це життя, сподіваюся, скоро відновиться повністю. Ну, а чи так взагалі наших містян, можливо, гостей міста, взагалі зацікавила ця ідея, тобто чи багато приходить вас послухати, поспілкуватись, подивитись, як воно і що там? Ну, менше 20 осіб ніколи на лекторії не було, тобто от від 20 осіб, і ну, було більше, звичайно, от ми завжди мали присутність. Тобто найбільше, до речі, зібрали партнерські заходи. Тобто заходи, коли, наприклад, історики розповідали там про історію проручення собаки, а потім прийшли там кінологи з поліції і попрацювали з собаками, ну, які, власне, є на оперативній службі. От цей захід був таким одним з найуспішніших. Альберте, повертаючись до публічної історії, це практична частина, да? Я більш до такої теоретичної хотів би. От від такої популяризації історичної науки, да? Ми так домовилися, що це наука, от, чи не втрачає от саме історія як академічна наука, ваше бачення цього? Ну, як академічна наука, власне, з точки зору популяризації, я не сказав би, щоб історія сильно втрачає, вона змінює просто формат подачі. Тому що історики відходять, можливо, від якихось термінів, від якихось, скажімо так, складних, неоднозначних сюжетів, трактовки. Тобто, певною мірою ми залишаємо за дужками цей науковий апарат, джерелознавчий, історіографічний і тому подібні речі. Те, що зрозуміло, що пересічному слухачу або глядачу буде нецікаво. Але, власне, саму суть, да, тобто ж наша задача – донести суть. Тобто, в даному випадку це такий тренінг і для історика виклик, да, наскільки ти зможеш це зробити, ще раз підкреслю, да, щоб слухачу було цікаво тебе слухати. Тобто, це і розвиває власні і лекторські здібності, і комунікативні. Тому я б не сказав би, щоб втрачається, власне, академізм. Щось залишається за дужками, але наша мета – це, власне, донести суть. Ну от взагалі ви, до речі, обидва викладаєте в музеї, викладаєте, вибачте, в університеті, да? Хоча, мабуть, у Валерії все-таки трохи менше для цього часу, як у заступниці директора музею. От, власне, читання лекцій студентам, да? Тобто, особливо, можливо, там першому курсу, да? Діти приходять там після школи, власне, ну, вони, я так розумію, що не дуже сприймають історію, як щось таке академічне, таке інше, да? Ці всі історіософії, таке інше. От, да. Тобто, чи можна вважати лекційні курси, які ви проводите для студентів, особливо студентів-початківців, власне, публічною історією? Ну, я б тут розділив, знову ж таки, на дві складові дане питання. Лекції для студентів-істориків я б не назвав публічною історією, і я їм зразу про це говорю. Перед істориками стоїть велика, кропітка робота. Опрацьовувати джерела, історіографію, вивчати матеріал. Це не завжди весело і атракційно. Це як будь-яка робота. Для того, щоб отримати фахівця на виході, треба працювати. Але якщо ми ведемо мову, наприклад, коли я читаю дисципліни на інших факультетах, або дисципліни, де з різних факультетів студенти обирають і слухають, то в даному випадку включається більше і атракційності. Ми відходимо від теж якихось суто наукових трактувань і понять, тому що коли в тебе в одній аудиторії сидять і журналісти, і фізики, і біологи, і студенти інших спрямувань, необхідно знову ж таки зберегти цю межу. Тому що суто академічне таке сухе викладання, зрозуміло, що призведе до одного простого фіналу. Студенти перестануть ходити на заняття. Валерія, ви підтримуєте свого колегу? Абсолютно підтримую. Наша задача –
професійних істориків, окрім того, щоб передати їм якусь інформацію, ще навчити вчитися, да? Навчити здобувати знання, навчити породжувати нові знання. В мене цікавий приклад з музейного життя. Нещодавно в нас в музеї пройшло таке стажування, на яке ми заохочували широку громадськість. І багато хто з наших стажерів в такій переданкеті, які воно заповнювало, писали, що вони хочуть потрапити в фонди, що фондова робота для них от така найбільш важлива, найбільш яскрава. Скільки там, до речі, близько 300 тисяч експонатів, да, у фондах? Так, майже 300 тисяч. Що вони хочуть фонди оце побачити, пощупати і так далі. Щось забрати там, можливо, для того є засоби безпеки. Прийшли наші стажери, 15 осіб, переважно, до речі, були студенти. Прийшла головний зберігач проводити заняття по фондовій роботі. А фондова робота в основній своїй масі – це от створення паспортів на предмет. В общем, потім по відгуках ми зрозуміли, що найбільше не сподобався елемент фондової роботи. Бо це така рутина, по суті. Важка, копітка праця, про яку казав Альберт Григорійович. І по цих відгуках ми зрозуміли, що стажування носило ознайомчий характер, і ми в достатній рівні ознайомились з фондовою роботою, хоч розвіяли якісь міфи про неї. До речі, я хотів продовжити тему. Ви згадали і про фонди. Ви згадали про той лекторій, який відновить свою роботу між адміністративною, між експозиційною будівлями музею. Да? А от, власне, чи можна вважати такою публічною історією, да, те, чим ви займаєтеся, скажімо, у цих будівлях? Да? Тобто проводити певні екскурсії. Да? Це ж також, я розумію, якась популяризація, да? Тому що до вас там і школярі приходять, таке інше. От. Музейна справа в значній мірі перемежовується там з публічною історією як соціальна практика, не як дисципліна наукова, а от як соціальна практика. Ну і звичайно, що оці події музейні, як то театралізовані інтерактивні екскурсії, які проходять в великій кількості, вони носять такий публічно-історичний характер. Альберте, до вас питання, знову ж таки, да, як до людини, яка фахово займається питанням публічної історії. Чи є ця дисципліна суто прикладною? Чи там є якась теоретична частина, там методологія, таке інше? Прошу. Якщо говорити про певні методологічні засади, варто відзначити, що та дисципліна, про яку ми з вами говоримо, вона знаходиться на перетині багатьох дисциплін. І для того, щоб займатися цією діяльністю, необхідно освоїти і вміти мати навички і в комп'ютерній справі, організаційні моменти. Тобто публічна історія, вона, власне, поєднує, скажімо так, досягнення сучасних їх технологій, тому подібні речі. Це надзвичайно важливо. От нещодавно із студентами ми робили один надзвичайно важливий проект, власне, публічно-історичний. Ми взяли участь у другому міжнародному історичному хакатоні, де брали участь представники 5 країн, там було 15 команд, і от наша команда була одна з переможців, і ми отримали фінансування на реалізацію власного публічно-історичного діджитал-продукту. І ми зробили сайт, присвячений долі психічно хворих та лікарів в часи нацистської окупації на території, власне, Дніпропетровської області. У нас було 2 місяці на виконання цієї роботи, частині доводилось освоїти і операторські навички, і про те, як монтувати відео, і про те, як робити сайт, і тому подібні речі. Тобто команда працювала, це я, 2 студенти, першокурсники нашого факультету, і наша випускниця, нині журналістка Тетяна Волкова. І от такою командою ми працювали. В результаті ми створили сайт, мені здається, не самий останній. Варто сказати, що за статистичними даними, наш проєкт переглянуло більше 25 тисяч глядачів. Тобто це досить високий показник. Знову ж таки, все завдяки сучасним і соціальним мережам, і іншим джерелам інформації. Більш докладно, да? Тобто це я можу зайти на сайт, там є інформація, яка саме? Основна задача, яку ставили ми перед собою, ми визначили декілька цільових аудиторій. Перша цільова аудиторія – це
на яку ми орієнтувалися, власне, це, в принципі, широка аудиторія, ті, кому цікаво. Всі ми знаємо, що в нас в місті існує і грань, да? І ми знаємо, що трапилося з хворими в період нацистської окупації. Але насправді детально докладної інформації надзвичайно мало. Ну, до речі, я спілкувався з відповідними людьми, можливо, в цьому році почнуться там пошукові роботи. Так, да, да? Да, так, я знаю про всі ці справи. Мені поталанили знайти в розсекреченні архіви КДБ, мені як безпосередньо справу ігранських лікарів. І, власне, базуючись на матеріалах цієї справи, наша задача була все-таки не академічні тексти написати, тому що, знову ж таки, їх читають, як правило, історики, а розширити інформацію, тобто широке коло. Це, в першу чергу, лікарі, представники цієї спільноти, це пересічні слухачі, ті, кому це цікаво. І наша задача була перша – це реабілітувати лікарів, тому що досить часто, особливо в радянській літературі, побутувала така категорія, як лікарів-вбивці. І слідство, все це, які велись не досить чесно, все це спростовано, і наша задача все-таки було відбілити ім'я людей, яких невинні по 20 років відсиділи. Що можна побачити на сайті? Для того, щоб отримати увагу пересічного громадянина, ми зробили відеоряд, в якому сучасні актори читають або матеріали справи, або листи справи, для того, щоб викликати емпатію, для того, щоб зрозуміти біль, трагедія, яка відбулась тоді. Тобто це надзвичайно вдала частина, як мені здається. Окрім того, там є експертні думки представників психіатричної спільноти лікарів виступають історики, які дають свою оцінку. Окрім цього, ми там розмістили біографії лікарів. І ще один з таких важливих моментів, які ми там розмістили, це карта, де можна подивитись, де відбувались, і фрагменти, власне, копії справ архівних. І от професор Гарвардського університету Сергій Плохі, працюючи з нашим сайтом, він відзначив, що цей сайт має не лише... До речі, треба згадати, що випускник нашого університету. Да, нашого університету. Так от він, працюючи з нашим сайтом, він дав йому високу оцінку, і він сказав, що цей сайт, окрім популяризаторської такої потенціалу, має ще науковий потенціал, тому що ми там представили, власне, частину розсекречених архівів КГБ. Угу. Да, до речі, от в контексті саме публічної історії хотів би обох у вас питати, Валерія, мабуть, з вас почнемо, да? А де та межа от між популяризацією історії, публічною історією і історичною пропагандою, зокрема там політичною, яку ми знаємо, там призвела у деяких країнах, наприклад, у Німеччині 30-х років до відповідних подій, приходу до влади, можливо, в тому числі, да, відповідних людей, зокрема Гітлера і його публічників. Ну, де межа, я одразу скажу, що межа складна для визначення. Дуже складно поставити оцей рубіж і головне для себе не перейти його. Да? Тобто публічно... Для себе ви маєте на увазі як для лектора, як для історика, який йде до народу. Як для дослідника, да? Який намагається популяризувати знання. Да? Стосовно публічної історії, то це, якщо так говорити з точки зору визначень, це певний набір методик, який поєднує, окрім набору методик, ще й практику. Якщо говорити про популяризацію історії, то це виключно практична якась діяльність, спрямована на розширення кола поціновувачів історичного знання. Ну, а щодо пропаганди, то в самому слові пропаганда взагалі немає якогось негативу. Да? Це негатив, внесений недбалим таким використанням пропагандистських методів певними політичними особами в різні історичні періоди. Да? То пропаганда відрізняється такою нав'язливістю. Нав'язливістю і однобокістю суджень. Тобто, от тільки це і нічого більше. Да? Пропаганда, на відміну від... Ну, я моя точка зору, і неправильна. І неправильна, так. Да. На відміну від публічної історії, пропаганда не закликає людину до дискусії. От, публічна історія має закликати того, хто сприймає цей продукт, до дискусії. Пропаганда, вона дає от відповіді на всі питання. От. Ну і з огляду на це вона сприймається як дещо нав'язливе. Альберте. Ну, знову ж таки, ця межа, її, власне, повинен відчувати та людина, яка займається публічною історією. І знову ж таки підкреслю, якщо мета – інструменталізувати історію з певною метою, то ця грань, ця межа, вона абсолютно уходить. А якщо все-таки
Да, мій постулат як історика, як викладача історії, перефразовуючи класика, мета історії – історія. Все, що інше, я від цього, я розумію, що я не можу жити в вакуумі. Це зрозуміло, що всі ми є продуктами свого часу і тому подібні речі. Але необхідно все-таки дистанціюватись, необхідно прагнути до того, щоб зберегти об'єктивність. І знову ж таки, да, в фокусі повинна стояти власне історія. Тут оця межа, коли необхідно не перейти в угоду, як кстати, в угоду натовпу. Це теж надзвичайно важливо. Тому що натовп в такому в негативному смислі цього слова, він може хотіти чути якихось речей абсолютно антинаукових. А наша задача все-таки тримати і свою марку, да, тримати марку своєї дисципліни. Тобто це першочергова задача. Да, до речі, от Валерія висловила своє ставлення до такого поняття, як пропаганда, да, зокрема, як історична пропаганда. Як ви відноситесь? В принципі, якщо говорити про моє особисте відношення, то я розумію, що це неминучість. І я, в принципі, до цього ставлюсь негативно, але з розумінням. Тобто я розумію, що по-іншому бути не може. Це вимушена необхідність. Це вимушена необхідність. І ми, історики, ну, нічого не можемо з цим зробити. Да? Я маю на увазі істориків академічних. Да? Тому що пропаганда, як правило, займаються люди далекі від історії як науки. Да? Як правило, це люди з поверховими судженнями, з поверховими поглядами. Ну, знову ж таки, їхня мета не історія, на відміну від нас. Їхня мета – пропаганда. А наша мета – історія. Це та ключова, такий вододіл, який розділяє нас і їх. На сам кінець хочу спитати, з вашої точки зору, чи мають бути теми в сфері публічної історії, які не слід взагалі торкатися? Справа в тому, що сфери публічної історії багато в чому запит на них робить суспільство. І якщо суспільству цікаво про це поговорити, мені здається, навіть якщо історик, який займається публічною історією, розуміє, що його позицію не почують, якщо його позиція з чимось не співпадає, то і все рівно треба доносити, і треба говорити. Це викличе діалог. Якщо ти розумієш, що ти з чимось не погоджуєшся, ти можеш засіяти сумнів в чиїсь голові. Тобто головне – розмовляти, не мовчать. В тому числі усна історія, верніше, публічна історія, вона до цього закликає. Валерія, з вас починали, вами і закінчимо, як то кажуть. Да, от ваша точка зору, чи мають бути теми табу? З моєї точки зору, вони, ну, мають носити мінімальний характер. Тобто, ну, є певні теми табу для вікових груп. Да? Ну, наприклад, недоречно там, для дітей до 18 років розповідати там, про сексуальне насилля, наприклад, от, в його історичному контексті. Або не повинні бути травмуючими. Ну, недоречно там, розповідати… Але загалом їх бути не повинно. Панове, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатами історичних наук Валерією Лавренко та Альбертом Венгером. На все добре.